Sagrada Trinity. Продовж 14 років ця церква святомучеників існувала і живо зростала в підпіллі. Її затронявши відкривати літурії, навіть мати побувати в процесії. Єпископи, священники та монахи совершенно тайно працювали як прості громадяни суспільства. Люди тайно приступали до танців. Вільні могли позбутися своїх праці, навіть бути арештованими, якщо відкриється, що вони сповідують свою віру. Багато єпископів, священики, монахів та вільних були арештовані та відправлені на важкі роботи в концентраційні табори в Сибірі. Багато було обтурбоване та вбите таємними службами. Панувала атмосфера недовіри та страху бути викритими. Однак віра зростала. Комуністичний режим не придушив її. Члени церкви не вкладали на розпоку, але не оберігали свою віру. Вони були люди воскресіння. Вони були людьми надії. Вони надіялися на воскресло Ісуса Христа. Їх утішала мати Божа присутність серед них, яка підносила їх з нуждами Христа. Ми чули, що в одничному євангельському читанні про чоловіка Ілліка, який прийшов до Ісуса і відчутів повного безсилля. Але він був впевнений, що Ісус вилікує його дорогу. Він був впевнений у цьому. Дорогі брати і сестри Христі, коли ми почуваємо себе безсильними, це має приводити нас до Ісуса Ісуса Христа. Ми повинні прагнути того самого відчуття впевненості, що Ісус може допомогти нам. Ісус був точно до них, був, які благали, щоб допомогу. Однак Ісус залишив всіх і пішов з Єлієром. Їхня подорож була перервана. Яка жінка поклонилася Ісусового одягу і оздоровилася. Минув час, поки вони зрозуміли, що відбулося, і тим часом посланець прийшов до Єлієра і сказав, що його донька померла. Уявіть собі, що відчув її. Він був радий, що жінка оздоровилася, але його донька померла. Це викладало так несправедливо. Світ довкола нас і всі його віти, здаючи в такі моменти, нічого не варте. Ісус сказав їй, не боятися, тільки віруй, і вона спасеться, тільки віруй, і вона спасеться. Безумний був, багато віруючи в нашої українській католицькій церкві могли впадати в обличчя. Темнота комуністичного зла могла повертати багато думів та сердець. Ситуація могла викладати безнадійною. Ми чули повідомлення до Івана, яке каже, твоя донька померла, не турбуй більше учителя. Чи ми обираємо не
Ісус сказав Юрію, не бійся, тільки віри. Ісус не обмежував силу віри. Навіть перед цим смерті віри зміг. З Ісусом Бог одна родина не залишаючи без надії. З Ісусом немає нічого неможливого. І ця міцна віра розвилася, коли два єпископи, два священики, пастор 64 Відні, 4 серпня 1987 року, вийшли з пекліни і повідомили, що пішли отця, що Українська Греко-католицька церква виходить з пекліни. Літурія та літурійні процеси виправлявши хромація в місця при участі великої кількості обвинені. І ці люди ризикували бути арештованими, тортурованими і ув'язненими. Кількість маніфестація на Західі України зростала. І ще значного вересня 1989 року у Львові відбулася величезна маніфестація, в якій взяли участь від 200 до 300 тисяч осіб. Маніфестація розпочалася з літургії і після якої мирна молитовна процесія рушила вулицями місця. Потрібно подивитися на топніші місця. Мирний процес з січками рухалися вулицями місця. Незабаром Українська Греко-католицька церква змогла зареєструватися і зареєструвати свої парафії тоді ще совєтські в Україні. Я є пішов Ісуса з вірою і не був розчарований. Проведниця Галини Української Греко-католицької церкви зростала сила Воскресного Христа. Вони вийшли з темноти Біблія. Світло віри цих відважних вірів не могло далі залишатися спокійним від світла. Світло перемогло темно. Ісус сказав до дівчинку у шохотному шіванському читанні, дівчина, пробудися. Їхню повернувши до неї, вона миттю встане. Ісус навіть звернув дати їсти. Прийшов час прийти з Ісусом з катакомби. Відвага обмила сміливих епископів, духовенства та людей, які відкрито висили свої віри перед запозою переслідування. Коли Ісус сказав дівчині встати, були такі, що смілися. Віра перемагає тих, хто позує і пригничує справжньої віри. Ісус помагає Пане мені долати тих, хто довкола нас насміхає через віру в Ісуса Христа. Ісус помагає церкві воскресати. Вона відправляє Божественну літургію. Ісус вдавається на чолі Євхаристії. Він каже церкві насичувати людей. Що та Євхаристія надає вірних ставати тим, якими вони покликані бути, як послідовника Ісуса Христа. Пригадуйте Євангеліє, говорячи про жінку. Жінку, яка допомогла ободити Ісуса. Сила вище Ісуса і жінку оздоровила,
І Ісус знав, що що відбувся. І Він скористався нагоди відкрити, що дуже послано вам і мені. Ви пам'ятаєте, як Ісус сказав, хто ж дотопнувши до мене, Він відчув дотик жінки до свого одягу, хоч буде за 200 натопи. Натопи можуть вірувати багато пропонувати, але Ісус чує його від кожної особи потреби. І ця жінка не полягала на свої благання. Просто напружився і дорогнився. Просто напружився і дорогнився Ісуса через свою молитву. Це те, що робило страждаюче і переслідуване совєтським режимом, катакомна церква. Молитва йшла від серця і з глибиною вікної вірі. Молитва поставала з прикладом потоку учених книг. І сьогодні після литургії, також під час симпозіуму, ви будете мати нагоду почути історію тих, хто святково з'явився серед лиха та жорстокості провидили. Їхня віра перетривала. Вони є миротворцями, на які сьогодні побудована наша українська католицька церква. Яким є послання до нас, що хотніше? Ми вконаємо, що їхні жертви, навіть життя, жертви життя. Зараз збереження віри для вас і для мене. Наші серця наповнені вдячністю за їхню безумовну любов до Бога і до нашої Української католицької церкви. Їхня любов і чистовість заохочують нас. Ми захоплюємо ще їхню стійкість і витривалістю страждання та життя надії. Вони вчать нас, як бути позитивними. Вони вчать нас, як бути людьми в мірі. Вони розкривають нам, як просвятити себе інше і процвітати наше церкви спільноти віри. Вони є мучениками віри. Вони несуть дар життя. Вони праведники. І я вірю, що ці праведники стали душами, які продовжують поділяти себе. Що ті допомагають вам і мені. Вони заступають за нас потреба. Я пригадую, як блаженний Величковський 10 років покоїв, що могили на цитрі недалеко від тебе. Дуже мало зверталося на це уваги. За випочанням щорічних поминання служб. Папа Іван Павло II відніс його до статусу блаженного. Його тіло було перенесено до спеціально подобної крипти. Тепер тисячі відвідують його. Багато чудес здійснилося, дякуючи молитву до дому. Навіть серед ескомосів, опівлюючи Канаду, який дізнався про блаженного Василя Личковського від отців редактористів, які служили. Дуже мученики є душі, мученики є особливо і безперервними даром вам і мені.
чи українське католицтво, свята всім віруючим людям. Нам належить ще усвідомлювати та виявляти силу цього дару. Нас запрошує ще скористати ще цією особливою силою заступника. І найкращим способом висловити вдячність за цей дар – це використовувати його. Молитися до мучеників нашої церкви. Сьогодні не висловлюємо подяку за відвагу тих, які насильно лише, ризикуючи свою любов'ю, собою вийти з катакомб. І ми дякуємо Всевишнього за те, що Він вислухав благання українців, українців католиків і всі ходи доброї волі і воскресу нашу церкву. Ми дякуємо Пречистий Богородице за підтримку біскупів, духовенства, монашества та вірних на час темноти. Світло віри не може бути відсутнє хлебою. Це підтримує підвітажну віру поток жили і мучники відштовхнули стрімке рішення, яке привело до реалізації українського конфекту католицької церкви в Україні 25 років тому. Завжди пам'ятаємо його світ молитва подяки. Просимо Бога наділяти нас такою ж силою відкрито і сміливо жити і щасувати нашу віру. Щоб ми були гідні цієї найвищої черги і могли свобідно тішатися даром віри.